Вітаю вас, мої дорогенькі. Що треба почути тобі саме зараз? Що тобі треба почути зараз? Що тобі треба почути зараз? Про себе думай, більш ні про кого. Що тебе почути тобі треба зараз? Так. Що треба почути зараз? Щось дуже такий сильний період в твоєму житті зараз настав. Але до того призвела якась більш теж сильна енергетика попереднього періоду. Що то була за енергетика? Це була енергетика 13-го старшого аркану, це енергетика карти смерть, так? Це все-таки трансформація. І дивися, я бачу, що в тебе ця трансформація, напевно, завершується, і ти дуже спокійно виходиш із цього трансформаційного, як? Іноді здається, що безладу навіть якогось. Тобто ти спокійно виходиш. Спокійно, чому кажу спокійно? Тому що ти вже в якомусь такому розумінні внутрішньому, що зараз ти сама будуєш своє життя. Потрошку, пазлик за пазликом, так, ти це життя робиш. І це призводить до того, що ти як матимеш більше такий цілісну картинку. По-перше, і тут ідуть такі аркани, взагалі чудові аркани. Ще й дев'ятка кубків, вона каже про виконання твоїх якихось бажань. Можливо, якесь бажання вже нарешті виконається. Що то за бажання? У когось це дуже велике якесь бажання, воно йде на виконання. Але я відчуваю тут все-таки енергетику трішечки, знаєш, яку? Що ти щось втрачаєш. Якісь бажання виконала, але щось втрачаєш. Чому так? Така туга якась за тим, що ти хотіла ще до цього бажання ще щось таке класне, а воно якось не так виповнилося. Розумієш, про що я? Чому так? Чому такі в мене відчуття? Так, це пов'язано, по-перше, з людиною протилежної статі. Так? Взагалі, якщо ти чоловік, то це пов'язано все рівно з чоловіком або з тобою самим. Дивись. Тут кажу як для жінки. Жінка як жінці каже. Так, будемо зараз шепотітися. Що хочу сказати? Чому така ситуація виходить? Тому що ти хотіла більшого, світлішого, але не врахувала всі деталі. Коли ми бачимо сонце, ми не враховуємо його вплив на нас негативний, правда? А ми тільки враховуємо той вплив, який іде позитивний. Тобто нам тепло або нам жарко, і ми любимо жару. Сонце світить, все росте, але є й негативний якийсь прояв, і цей негативний прояв, він зв'язує тебе буквально. Щось пов'язане з чоловіком. Можливо, якась людина в твоєму колі є, яка тебе з чимось, знаєш, як не то, що прив'язує, ти сама себе до нього прив'язуєш. Але це якась незалежність, ні. Це якийсь симбіоз з одного боку. Але все рівно тут є якась така ситуація, коли не все, ти отримала не все, що хотіла, тому що трішки не врахувала деталі. Але ж отримала, і ще якесь дуже сильне, велике бажання. Напевно, бажання певного періоду твого життя. Хтось будинок хотів, хтось, не знаю, хтось машину, хтось заміж вийти. Давайте дивитися. Що потрібно знати тобі зараз? Що потрібно знати зараз? Саме зараз. Імператриця йде, красотка. Четвірка кубків. Бачиш, ти начебто якийсь шанс втрачаєш. Що це таке? Повертаючись, начебто трішечки назад, ти втрачаєш якийсь шанс. Але дивись, ти виходиш у імператрицю. Що ти втрачаєш? Мені оце не ясно. Що ти бачиш, тут людина якась чоловічої статі, яка дуже дивно себе веде зараз. Але він все-таки твій, як вчитель по життю. Але не поганий вчитель, ні. Це дуже розумна, продумана людина, але він щось від тебе ховає в своїх думках, щось не договорює тобі. Якось так дивно себе веде, можливо. Або ти взагалі можеш зараз навіть
почути в моїх словах відповідь, хто це такий і як він себе веде. Можливо, ти просто це відчуваєш. Відчуваєш, що людина щось тобі не договорює. Але вона важлива в твоєму житті. Вона чи він. Що тобі треба дізнатися зараз? Що тобі треба знати зараз? В тебе є завжди вибір. Але все-таки якийсь чоловік ставить тебе перед жорстким якимось вибором. Або-або. Або-або. Бачиш? Тебе життя буде ставити перед вибором. Або-або. Але дивися, мені як результат іде, що від комунікації з якоюсь людиною, це може бути взагалі не стосується кохання, а просто є якась людина, яка займає якийсь пост, або якусь, ну, знаєте, високу якусь ступінь на роботі, так? Він має дуже великий вплив. Тобі здається, що він так на пару сходинок точно вищий за тебе по статусу якомусь, по грошах чи щось таке, або по впливовості. І завдяки цієї людині ти все рівно стаєш на ту сходинку буквально разом з ним, бо він дає тобі дуже багато. Зараз ти начебто в дверях стоїш. Заходити в цю чи не заходити? Мені здається, що тобі хочуть щось сказати як результат. Який це результат буде? Ну, це буде перемога. Перемога. Це буде перемога, причому така... Зараз. Що ти будеш обирати. Що ти будеш обирати між чимось і чимось, і причому ти не будеш прив'язана до вибору. Тобто тебе хтось ставить перед вибором або-або, а ти виходиш на той рівень, коли ти сама можеш обирати. І цей твій вибір він буде остаточний для тебе, але все рівно це буде твій особистий вибір. Це дуже цікаво. Давай трішки конкретики сюди. Це прям, знаєш, такий доленосний якийсь вибір. Це може стосуватися... Це те бажання, які ти десь в серці ховала і нікому могла не розказувати, можливо. Або якщо розказувала, ти все рівно відчувала десь в душі, що це щось таке, без чого ти не могла. Це якесь таке доленосне дуже бажання. Але воно змінюється, якось так на краще змінюється. Тут йдеться про те, що не хочеться сказати жертвуєш. Ні, ти просто вирішуєш все-таки стати більш стабільною, ніж коханою, наприклад. Дивися, у кожного по-різному. Але є людина, яка тебе кохає і може з тобою побудувати, вона одинока. Це треба тобі теж знати. Хтось не хоче тебе втрачати, але зараз він не в змозі зробити тебе щасливою. Хто ти? Він каже про зруйноване життя. Він каже про те, що він до тебе відчуває дуже сильну таку тягу, як до жінки. Але зараз дуже важко взагалі щось прогнозувати, тому що на шляху бувають різні проблеми, і він не знає, як, до речі, з цими проблемами стикаючись, як вирішити ці проблеми. Але він каже, що ми пара, і я хочу бути парою. Він каже про те, що разом в одному човні досягти взагалі багато чого можна, більшого, ніж коли один. Але чому я бачу тут вибір, так? Ти все рівно ж кажуть про те, що ти будеш обирати двійка, і тут двійка. Це просто і тут ще двійка йде.
Від цього вибору таке залежить, і ще й тут аркан одразу такий доленосний. Залежить дуже багато. Це не те, що, але дивись, коли такий вибір іде, все рівно вищі сили тобі кажуть, будь-яка б ситуація не виникла, знай, що ти робиш правильно, що який би ти шлях не обрала, ти будеш правильно обирати. Розумієш? Тобто тут не треба взагалі правильно що зробити? Вибір. Або. І ти будеш переможецею. Або переможцем. Круто. Дивись, якщо ти зробиш вибір і не будеш сумніватися, так, будеш конкретно йти туди, куди йдеш, ти все рівно отримуєш плюс, таку плюшку до того, що ти виконуєш якісь бажання своє, ще й, дивись, ти стаєш тією коханою жінкою, так, або якщо ти не дивишся на якусь ситуацію, пов'язану з відносинами, то тут кажуть, що ти стаєш на шлях, коли і серце твоє має спокійне за те, що в тебе все нормально, за те, що ти займаєшся там улюбленою справою, за те, що ти кохана жінка і так далі, і так далі. І плюс отримуєш ще допомогу, як то кажуть, в матеріальному плані від Всесвіту. Тобто це, можливо, якась ситуація з бізнесом твоїм, або чоловік, якого ти покохаєш, це буде багата людина, або твій бізнес буде розвинений. Те, що ти бажала, воно буде виконуватися. Зараз ти на шляху виконання цих бажань своїх. Ось так. Трошки заплутали нас тут, так, але ми розплутали. Бо там дійсно вибір. Це треба було до кінця дійти. Тобі потрібно зараз дізнатися, резюмую тобі, що твоє бажання, воно виконається. І зараз ти пройшла величезний шлях з цієї трансформації, вийшовши, спокійно зараз вкладаючи оці пазли в одну спільну якусь картинку, і скоро навіть і цей процес буде готовий, так? Тобто ти отримаєш результат. Результат буде наймасштабніший. Ось так. Хочеш, дивися це відео стільки разів, скільки хочеш. Якщо ти хоч трішечки розумієш, про що я кажу, якщо ти не знаєш, наприклад, українську мову, все рівно слухай і бажання буде виконуватися. Дуже вдячна тобі. Дякую, що ти дослуховуєш від першої секундочки до останньої секундочки. Дякую за те, що взагалі слухаєш це відео і тим самим дуже трансформуєш своє життя на найкраще. Дякую тобі за фінансову підтримку. Це дуже важливо. Я коли бачу сповіщення від банку, я взагалі завжди якось одразу намагаюся подякувати і сказати, щоб Всесвіт вам віддячив в рази більше. Так воно й буде. Так воно й буде. Буду з вами прощатися. До побачення. Па-па.